Цього тижня до Бродів прибув ювілейний 60-й гуманітарний вантаж з Німеччини. Доправили допомогу для найнезахищеніших бродівчан представники благодійної організації «Допомога Україні» «Брайтшайт» – об'єднання Святого Лаврентія. А отримувачем і розпорядником вантажу у Бродах є благодійний фонд «Берегиня». Наші кореспонденти поспілкувалися з німецькими благодійниками під час розвантаження допомоги. Добрі друзі Бродівської громади, які вже 10 років разом із соціально незахищеними верствами населення. Благодійники організації «Допомога Україні» «Брайтшайт» – об'єднання Святого Лаврентія привезли ювілейний вантаж – 60-й за рахунком. Оскільки вантаж ще не розмитнений і ми не мали змоги побачити, що саме доправили німецькі благодійники до Бродів, запитали про це у керівника гуманітарної місії, яка у кількості 12 чоловік прибула на 3 дні до Бродів. Тішить, що водії – переважно молоді люди. Bekleidungen, das sind Betten, ліжка. Das sind verschiedene elektronische Geräte. Різноманітні електричні прилади. Also alles, was auf 2 Sattelschlepper drauf geht. Все, що вмістилося у 2 вантажівки таких велик. Wir haben einen LKW, den fahren wir nach Pitkamin. Ще одна вантажівка зараз поїде до Підкаменю. Und die 2 Auflieger haben wir in Wladimir-Волинськ stehen lassen. Die werden sind auch mittlerweile schon abgeladen. Дві вантажівки залишили в Володимирі-Волинську, вони там також вже мають готове вантаження. Denn wir sind insgesamt mit 6 Fahrzeugen unterwegs. Ми приїхали 6 автомобілями. Чи не було перешкод на кордоні? Gab es Probleme, also Störungen an der Grenze? Ich habe diesmal nichts gemerkt, es ging also sehr flott. In Polen sind wir also relativ schnell abgefertigt worden. In der Ukraine dauert es etwas länger. Und vom Zeitfenster kommen wir immer in den Dienstwechsel. Dass eine Gruppe nach Hause geht und die andere den Nachtdienst anfängt. Und da ist meistens eine halbe, eine Dreiviertelstunde Stillstand. Aber diesmal ist es wirklich gut gelaufen eigentlich. Und wie arbeitet Zoll in Brody? Ich kann bisher nichts Negatives sagen. Das ist einwandfrei gelaufen. Sie sind freundlich, machen auf und gucken, kontrollieren, was wir abladen, vergleichen die Ladelisten. Und dann kann es freigegeben werden. Also im Moment ist es so, dass keine Schwierigkeiten sind. Es war auch schon mal anders. Про те, як організовують збір допомоги, затрати людських ресурсів, добродії з Брайтшайта розповіли. Ми з цієї Німеччини попадають до них. Wir fahren mit unserem eigenen Zug diese ganzen Güter zusammen. Ми їдемо нашою вантажівкою і збираємо вантажі всі докупи. Und verpacken die. Пакуємо їх. Und bereiten die zur Verladung vor. І готуємо їх до відправлення. До завантаження у фури. І тоді, коли ми перед тим, як виїжджати, то вже за тиждень вже всі наші вантажівки завантажені. Ja, und der Zoll verplombt dann die Fahrzeuge, nachdem er die Unterlagen, die Papiere dazu geprüft hat mit der Ware. Dazu müssen wir noch sagen, wir haben ja in Frohnhausen ein Lager. Unser Sitz ist in Breitscheid. Und geben uns auch Geld, denn diese Transporte und auch was wir an Lebensmitteln kaufen für die Suppenküche und für die Krankenhäuser, das sind alles Spenden von Privatleuten. Und unsere Fahrer haben Urlaub, ich bin zu alt, ich kriege keinen Urlaub mehr. Наші водії, ті, що молодші, мусять брати відпустку за свій рахунок, а я, наприклад, вже старший, то мені вже треть відпустки. Aber Heinrich Benner ist noch im Beruf. Але пан Генрі Беннер ще працює. Und die letzten beiden Wochen vor unserem Transport hat er insgesamt 6 Nachtschichten gemacht, damit er die Zeit frei hat, um hierher zu fahren. За 10 років співпраці з Берегиною не мають зауважень щодо справедливості розподілу гуманітарної допомоги. Як буде розподілена привезена допомога на цей раз, почесний голова благодійного фонду «Берегиня» Анатолій Белей зауважив.
Як завжди, ми цей вантаж розподіляємо по малозабезпечених сім'ях. Якщо є цільове призначення на лікарні, то на лікарню віддаємо. Ліжка, постіль і все, що стосується медицини. Інший вантаж ми плануємо відвести в зону АТО для наших військовослужбовців. Ну, наскільки мені відомо, там є для них спеціально привезений вантаж. Я дуже дякую Гейнріху Беннеру, керівнику спілки благодійного фонду Святого Лаврентія, який приїжджає до нас два рази в рік і привозить цю гуманітарну допомогу. Все, що стосується жителів міста, віддається їм, навіть не тільки міста, а й району. Те, що стосується громадських організацій, там, чи дитячих садочків, чи шкіл, ми віддаємо на школу. Зараз ми будемо робити розподіл цієї гуманітарної допомоги. Ну, основну увагу ми приділяємо малозабезпеченим сім'ям, все ж таки. Триденний візит до Бродів був напруженим. Гостям з Брайтшайта у день приїзду представили гарне українське вітання. Упродовж цих днів вони ознайомились з тим, чи працюють ті проекти, які вони підтримують. Судячи з усього, співпрацю буде продовжено.